2000-й. Приватизований завод «Океан» став першим успішним прикладом приходу потужного зарубіжного інвестора – голландської компанії «Дамен». Станом на 2000 рік на Миколаївщині налічувалося 40 пам'яток національного значення. Зокрема, античне городище Ольвія, яке ЮНЕСКО визнала історико-культурною пам'яткою світового значення. У 2000-му Миколаїв знову здобуває олімпійську медаль на 27-х Олімпійських іграх в Сіднеї. Миколаївська батутистка Оксана Цегульова виборола срібло у новій дисципліні, яка тільки-но з'явилася на Олімпійських іграх. Цього ж року у Сіднеї відбуваються 11-ті паралімпійські ігри, де миколаївський легкоатлет Сергій Норенко став срібним і бронзовим призером.